Ну, ось це центральний вигляд будинку, ось якраз наша кімната. Ольга показує, який вигляд нині має її дитяча кімната. Розповідає, коли навідувалась до мами в гості, завжди спала там. Цієї ночі жінка була у себе вдома, а сюди прибігла після телефонного дзвінка матері. Мама на спальня виходить на цю сторону, і коли вона почула перші вибухи, вона в коридор вийшла, врятувала її життя. Спочатку шукала поліцію, щоб допомогли мамі вийти, тому що двері заблокувало. Я почула, щось переді мною тут все сиплеться з усіх боків, скло, все, а я сиджу на своїй табуреці. І я подумала, Боже, я сижу, піді мною є підлога чи нема. Декілька годин жінка чекала, аби піднятися до зруйнованої оселі за речами. Показує за плечима маленький наплічник. Це все, що вдалося винести із розбитої квартири. Жінка каже, тривожну валізку зібрали ще на початку повномасштабної війни, а інші необхідні речі залишились під завалами. Те, що мені потрібно було тій кімнаті, якої вже немає. І все, там і речі, і комп'ютер, і вона стояла отак. Так що я її раз, вона на поготові вже. Жителька будинку Олена розповідає, прокинулась від вибуху. Вийшовши на вулицю, побачила свою понівечену автівку. Каже, й досі не може оговтатись від пережитого. Почула дуже страшний удар, якісь блискавки відсюди. З балкона вони сюди от попадали, це блискавки. От. І що? Дрижання окон цього будинку. Так би страшно. Як розбирають завали її квартири, із вулиці спостерігає жителька п'ятиповерхівки Марина. Разом з чоловіком ночували не вдома, і це врятувало їм життя. Розповідає, шоковані звісткою про загибель їх сусідів. Постраждали дуже молоді люди. Вони недавно оженилися, хлопець з дівчиною, вони жили в помешканні хлопця. Хто приїхав? З батьками, з його батьками. Я знаю, що сусіди передали, маму забрали в лікарню, а тато намагався реанімувати сам свого сина. Після серії вибухів прибіг на місце влучання житель сусіднього будинку В'ячеслав Піскун. Розповідає, разом із іншим чоловіком кинулись допомагати людям, що опинились під завалами. Ми з Сашою залізли на третій етаж по трубі газовій і вдалося вибити кирпичом двері, тому що замок був закритий з ключами з обох сторон. Ми услышали, як мальчик Данил зовет под обвалами, он спрятался, он сидел между туалетом и стенкой, в трусах в одних и живой, слава Богу. На четвертом этаже лежал мужчина мертвый прямо возле двери. Станом на 18 годину відомо про п'ятьох загиблих. З-під завалів дістали тіла ще трьох людей, які вважались зниклими безвісти. Ще троє людей – 25, 29 та 48 років – госпіталізовані. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Альона Анталуха, Олена Лисенко, Максим Савчук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.